лімфоносні судини, звичайно, вони будуть проносити лімфу, так? Лімфатичні капіляри, лімфоносні капіляри, ну, в принципі, це ніби одне і те ж саме. Але ви пам'ятаєте, якщо по класифікації 12 систем тіла людини, то є таке поняття, як раніше було дуже популярне, лімфоїдна система, лімфатична система, система лімфоїдів, так? Якщо ви бачите, лімфоїдна система російською мовою, lymphoid system in English. Якщо ж за сучасною термінологією, ну, варто підкреслити, що як такої лімфатичної системи в анатомії немає, але вже на курсі фізіології ви зустрінетесь з тим, що є таке поняття лімфатична система, туди відносяться лімфоїдні органи та що, як ви думаєте? Лімфа. Лімфа. Обов'язково. Лімфоїдні органи, лімфа і лімфоносні капіляри, тобто які будуть забезпечувати постачання лімфою до опорно-рухового апарату, до внутрішніх органів, в тому числі до інтегруючих систем, або їх можна ще інтегруючі апарати назвати, так? От, і інтегруюча система перша, лімфатичні, лімфоїдні органи, серцево-судинна система і ендокринні залози. Немає такого поняття, як ендокринна система в анатомії, вона з'явиться в фізіології, тому що це більш широке поняття, і воно включає не тільки 8 органів ендокринних. От. Ну і далі буде, звичайно, у нас, ми будемо вивчати це інтегруючі системи другі. Так? Що ж таке лімфатична система? Лімфатична система, вона морфологічно і функціонально об'єднана з кровоносною системою, і частиною є єдиної судинної та імунної системи. От бачите, знову ж таки, тут гра слів. Про цю гру слів, на чому я акцентую увагу, будете постійно зустрічати. Перше, в анатомії, якщо судинна система, є таке поняття чи ні? Комплекс серцево-судинна є. Серцево-судинна є. І в той же час серцево-судинна система, далі будуть схеми, вона включає серце та судини. Серце, судини і кров. Кров, в тому числі і лімфу, можна так сказати. Якщо вже після сьогоднішньої лекції ви більш так широко повинні розуміти, що є серце, яке качає кров, є судини, артеріальні, венозні, лімфоносні, і в той же час артеріальні, венозні, це будуть кровоносні судини, де буде текти кров. Третя складова – це лімфоносні судини, де буде протікати лімфа. Запам'ятайте це, будь ласка. Якщо говорити про імунну систему, то це те ж саме, що лімфатична система, чи ні? Знову ж таки, більш широке поняття, яке виникне в курсі фізіології, це буде імунна система, яка буде включати і лімфоїдні органи, і лімфу саму, так? І крім того, утвори, які є безпосередньо в інших органах і системах, які забезпечують підтримання імунітету. Запам'ятайте це, будь ласка. От і тих 12 систем, які по-різному малюють, ось тут в очі кидається що? Зелена і жовта, якщо по тому, як розгалужено, ну, тут червоно-синє, так? Це артерії і вени. Це буде якраз класичне поняття про серцево-судинну систему. Свій же час лімфоїдні органи або лімфоносні судини, вони досить часто в підручниках, в атласах малюються двома варіантами. Дуже поширений варіант – це зелений кольор для лімф, так? Інший варіант який, як ви думаєте? Варіант. Використовують жовтий, але він не дуже вдалий, тому що жовтим класично малюють нерви. От. Якщо б взяти формат темного кольору, наприклад, на чорному малювати, то це був би саме вдалий колір, це білий колір. Білий колір для лімфоносних судин, він відповідає тому варіанту, коли
саме відкрили ці лімфоносні капіляри. Ми ще сьогодні про це поговоримо. Тобто велика кількість жиру в лімфі, вона забезпечує його лімфу, зафарбовує в такий біловатий колір. Найкращий варіант для розуміння того, яка лімфа, лімфа сама, вона прозорого кольору. От, це також ви повинні від сьогодні запам'ятати. Якщо ж говорити про поняття лімфоїдних органів, наприклад, в травній системі, то є обов'язково з'являються ці лімфоїдні утвори, лімфатичні вузлики, класично, де на початку, на кінці, тобто на старті і на виході, це будуть лімфатичні капіляри. Крім того, ви пам'ятаєте, що є лімфоїдні мигдалики. Да? Мигдалики – це зовсім інше поняття, також про нього згадаємо сьогодні. Тобто тонзиля – це мигдалик. Тонзиліт – запалення мигдаликів. Скільки мигдаликів ви знаєте? Ну, всього, якщо читати парні разом, то 6. То 6, два. Два парних, два непарних. Абсолютно вірно, Аліна, дякую. В той же час, крім того, є лімфатичні судини, ви бачите, лімфатичні вузли в тілі людини. Багато лімфатичних утворів, знову ж таки, в селезінці. Основна функція селезінки яка? Напишіть в чаті, будь ласка. Функція селезінки. Пропишіть в чаті функція селезінки. Основна, яку ви повинні знати навіть з середнього класу, з 9 класу середньої школи, припишу. От. В свою чергу, лімфатичні вузли, вони називаються ділянкові, в різних ділянках тіла розташовані ділянкові або регіонарні лімфатичні вузли. Наприклад, це ділянка шиї. В свій же час при розвитку якоїсь запалення вони можуть збільшуватись. Ми сьогодні спробуємо з'ясувати, чому це відбувається. От, так. Дуже цікаві відповіді. Депо крові, кровотворення, імунна функція. От, ну, основна функція в дорослій людини селезінки, запам'ятаєте, це місце, де що відбувається? Це кладовище еритроцитів, так би мовити. Це місце, куди попадають еритроцити, і внаслідок того, що є таке поняття, як синусоїди, еритроцит, якщо він молодий, він пройде через цей синусоїд. От, якщо він похилого віку, як кажуть, да? Тобто скільки еритроцит живе, хто знає? 120 днів. От за 120 днів він вже стає такий не дуже flexible, да? Тобто еластичний, який може проходити через певні утвори. І в селезінці вони залишаються. Тепер друге питання. Без селезінки людина може жити? Так, може. Так, звичайно. Є люди, які внаслідок травми втратили селезінку. Яка особливість життя цих людей? Де будуть діватися еритроцити, які мали б там розкластися в спокійному режимі? Як ви думаєте? Розвивайте думку. Вони, ці еритроцити, будуть плавати де? В току крові. Частково на цю функцію селезінки на себе візьме печінка. Але дуже небезпечний момент – це велика кількість чого? Холестерину, утворення тромбів. Тобто вони будуть утворювати тромби, і в мікрокапілярах може бути закриття тромбом, відповідно, току крові, що призведе до можливих некрозів в тій ділянці, що буде кровопостачати ця судина. Значить, ну, якщо узагальнити, так, то серцево-судинна система, така схема є в підручнику. Ось, можливо, хтось із вас спробує саме оцю схему, там, де є мікроциркуляторне русло, кровоносні судини, лімфатична система або лімфоносні судини, от, зобразити в малюнку.
Тобто тут вже треба щось намалювати, якщо хай це буде чорно-білий малюнок, хай навіть на невеличкому листочку, або ж навпаки візьміть, як кажуть, великий холст і спробуйте цю схему відобразити креативно. Принесіть мені, покажіть, ви будете популярною людиною. От, я буду всім розказувати, що не тільки я щось показую студентам, але вони також креативні, вони хочуть працювати. Інший варіант, от звертаюся до тих, хто там періодично пише якісь ролики, або ж хоче спробувати це зробити. Ви можете цю таблицю прокоментувати. Тобто, 3 хвилини коментар до цієї таблиці. Що тут мається на увазі? Що таке мікроциркуляторне русло, що таке гемомікроциркуляторне русло, що таке лімфомікроциркуляторне русло, чим вони відрізняються, які їх складові і таке інше. Якщо говорити, знову ж таки, то серцево-судинна система – це серце, кровоносні судини, і тут написано лімфатична система, так? Тобто, чому написано лімфатична система? Тому що лімфатична система включає і лімфоїдні органи, і лімфатичні судини. Якщо говорити про лімфоїдні органи, вони, звичайно, є первинні і вторинні. Ось, а лімфоносні судини, або їх ще називають лімфатичні. Тобто це одне і те ж саме. Ну, чесно скажу, мені більше імпонує лімфоносні судини в лімфатичній системі. Тобто лімфатична система, але лімфоносні судини, тому що вони несуть лімфу. Так? І далі, дивіться, складові, які відходять від артерій, вен, і, відповідно, лімфатичних судин, далі переходять в поняття, тобто три складові, дивіться. Раз, два, три. Тобто артеріальна кров, венозна і лімфовідтік. Так? Воно забезпечується з допомогою мікроциркуляторного русла. Що значить мікро? Під мікроскопом можна побачити. Ще раз підкреслюю. Артерії, вени і лімфатичні судини, як такі, вони не беруть участь у створенні саме мікроциркуляторного русла. Оце буде мікроциркуляторне русло, оця ділянка. Ось це буде мікроциркуляторне русло. Єдина особливість, що коли прибрати, наприклад, лімфоносні судини, а залишити тільки артеріолу, передкапіляр, відповідно, кровоносний капіляр, закапіляр, венулу. Ну, між ними, між артеріолою і венулою, ще може бути артеріоло-венулярний такий анастомоз, то ось ця ділянка називається гемомікроциркуляторна русло. Тобто без лімфатичних судин, лімфатичних капілярів мається на увазі без цього такого зеленого, що є тут переплет. Що ж дивитися, як проходить, наприклад, артеріальна кров до капілярів і потім виходить через венулу венозна кров, відповідно, дуже гарно ми розуміємо, що це йде циклічно від серця до серця. Від серця до серця, але в одному організмі, там, де є одне серце, так? Мається на увазі, йде цикл. Якщо ж говорити про лімфоносні капіляри, лімфоносний капіляр, ось бачите він, так? Лімфоносний капіляр, далі лімфокапілярна сітка, лімфатичний закапіляр, переносна лімфатична судина, оце вже там, де судина, вузол, лімфатична судина, стовбур і лімфатична протока, ось ця структура, це вже не буде складовою лімфомікроциркуляторного русла. Тобто цю таблицю можна до безкінця модифікувати, і я сподіваюся, що те, що я вам сьогодні розповідаю, вам дасть можливість по-своєму це зобразити і підкреслити, що, ну, якщо обвести маркером, то ось така ділянка без цієї, так, це було б мікроциркуляторне русло. Це вже ці структури, які несуть від закапіляра лімфатичного, приносну лімфатичну судину, вузол, судина виносна лімфатична, лімфатичний стовбур, лімфатична протока, це вже структури, які забезпечують повернення. Навіть не повернення, так, а попадання. Тут саме головне не путати повернення венозної крові і попадання лімфи від органів, там, де відбулось їхнє, так би мовити, там, де відбувся газообмін. В свою чергу, що ж таке лімфа? Лімфа – чиста вода.
або волога. Це прозора безколірна рідина, за своєю структурою схожа на плазму крові, проте не містить еритроцитів і тромбоцитів в нормі, але містить багато лімфоцитів. От. В свою чергу, лімфатична система, ще раз підкреслюю, це вже мережа судин, тканин, органів. Тобто є лімфоїдні вузлики, лімфатичні мигдалики, так? Лімфоїдні, лімфатичні вузли, лімфоїдні органи, судини, тканини. Так? Яка ця мережа служить джерелом клітин, що забезпечує імунітет, фільтруючим комплексом, переносником жирів і інших речовин, а також дренажною системою, що сприяє поверненню надлишку тканинної рідини в кров. Тобто, що фактично відбувається, якщо, ну так, щоб розуміти. Ось оця структура, лімфатичні капіляри, вона буде розташована в ділянці мікроциркуляторного русла. Тобто, якщо гемо мікроциркуляторне русло прибрати, залишається ось такі сліпо, як починається, як пальці, лімфатичні капіляри. На кінці цих лімфатичних капілярів будуть отвори, які будуть фактично всмоктувати лімфу, а лімфа це буде що? Це фактично та міжтканинна рідина, яка виходить в ділянці різних шарів органів. От. І ця лімфа все рівно в кінці кінців повертається куди? До венозної крові. Тобто є таке поняття, як венозний кут, і в цьому венозному куті об'єм циркулюючий, тобто вена брахіоцефаліка, плечо головну вену, вже поступає об'єм фактично венозної крові, такий самий в нормі, як, який виходить через аорту. Ось такий варіант, запам'ятайте, це дуже важливий момент. В свою чергу, є ці ділянкові лімфатичні вузли, які дуже легко що зробити? В різних ділянках тіла людини пропальпувати. Особливо вони гарно пальпуються при чому? При яких варіантах? При їх запаленні або їх збільшенні. Не кожне збільшення лімфатичного вузла супроводжується запаленням. Тобто, коли вони будуть збільшуватись? От, приклад, ліктьова ямка, так? Ліктьова ямка. Звичайно, це буде при травмі і бактеріальній інфекції в ділянці кисті. Наприклад, збільшуються ці лімфатичні вузли в ділянці ліктя, тому що поступово йде таке поняття як дренаж лімфи. Протік лімфи до цієї ямки, далі під в пахвинну, пахову ямку, так? В пахвинній ділянці, звичайно, вже більш ускладнений варіант постановки діагнозу – це ті лімфатичні вузли в цих пахвинних ділянках будуть, які, знову ж таки, поєднані із відтоком лімфи звідки? З органів порожнини малого тазу. Так? Це в тому числі і статеві органи, і органи травної системи на кінці і таке інше. На фініші, так? Ну і велика кількість, звичайно, інших лімфатичних вузлів, особливо в грудній та черевній порожнині, це також важливий момент. Їхнє збільшення або ж зміна форми може супроводжуватись під час різних вже методів дослідження. От. І знову ж таки, дуже важливий момент, наприклад, при проведенні ПЕТ-КТ, комп'ютерна томографія з використанням різних чутливих таких маркерів, які показують різнокольорову можливість, наприклад, ураження пухлинами і таке інше. Дай вам Бог, щоб ви тільки десь в клініці випадково бачили це. Єдина відмінність, якщо ви будете хірургом-онкологом, це ви будете робити, бачити ці дослідження щодня. От, а так, ну це дуже-дуже складне і лікування, і таке інше. Функції лімфи. Ну, перш за все, це повернення води, білків і солей із тканину кров. Створення імунітету, захист від мікробів, одним словом, це підтримання чого? Гомеостазу, сталості внутрішнього середовища внаслідок того, що всі процеси відбуваються нормально.
Сталість внутрішнього середовища, гомеостаз, зараз дуже популярне поняття як відносна сталість, тому що такої стабільності в організмі дуже рідко можна побачити. Перенесення жирів та інших речовин, функція лімфи, і при зневодненні в загальному зниженні захисних сил імунітету, можливо, поширення паразитів, це лімфогенний шлях розповсюдження інфекції, то інфекційні агенти можуть поширюватись через лімфоносні шляхи. От, в тому числі, на жаль, поширення в ділянкові регіонарні або ділянкові лімфатичні вузли, можливе поширення саме і атипових клітин. Тобто є в цій ділянці, наприклад, шиї, певні утворення, які можуть мати пухлинні клітини, атипові клітини, які дуже швидко розростаються, так? От, вони будуть дуже швидко попадати через лімфоносні капіляри саме до лімфатичних вузлів. Ці лімфатичні вузли, тут основне, або ж на рівні лімфатичних вузлів закінчується цей процес поширення, от, або ж проходить далі, а це вже буде відповідно поширення до інших органів, і це називається як? Метастазування. Метастазування. Дуже складний процес, який, відповідно, дуже ускладнює лікування. Якщо є метастази в інші органи, ось це дуже поширює, ускладнює сам процес лікування от, цих моментів. Лімфосистема в червній порожнині, ось ви бачите, це, бачите, великий такий обід, да? Мається на увазі, це сліпа кишка, ось це буде ободова, але піднята вверх, наслідок того, що підняли за ділянку великого чіпця, так, моменту маєс. В свою чергу, ви бачите тут брижа товстої кишки, мезо, брижа ободової кишки, так, мезоколон. Мезентеріум – це що буде? Брижа тонкої кишки, мезоколон – це брижа ободової кишки в ділянці, знову ж таки, товстої кишки. Тут ви бачите велику кількість ділянкових лімфатичних вузлів, які будуть знаходитись поруч із таким мережевим, так, заходом саме очеревини. Там, де вона утворює дублікатуру, така ж велика кількість ділянкових лімфатичних вузлів є на курватура мінор і курватура майор шлунка, так? От. Ну і знову ж таки, як там кажуть, в будь-якому місці свято місто пусто не буває, там, де є якийсь простір між внутрішніми органами червоній порожнині, обов'язково будуть накопичуватись розташовані лімфатичні вузли для того, щоб це було знову ж таки компактно і правильно. В свою чергу, в прямій і товстій кишці, ось пряма кишка. Напишіть, будь ласка, в чаті, які ви знаєте, скільки частин ви знаєте прямої кишки. Ну, це для того, щоб розуміти, як ви пам'ятаєте те, що вже було. Три частини. Але їх в анатомії дві. Це ампула і відхідник. В хірургії так розрізняють умовно верхню, середню та нижню частину. От ми вже про це з вами також згадували. Якщо ви до цього обов'язково повернетесь, коли ми будемо розглядати на практичних, на лабораторних заняттях з вами кровопостачання і нервацію. Ось там буде чітко зрозуміло, і чому ви всі пишете три, тому що навіть на лекції по травній системі я показував артерія ректаліс суперіор, медіа, інферіор. Як ніби до трьох частин вона зразу йде. От, ну, є й такий варіант. Гаразд. Далі. Ось таку картинку. Дуже схематично. Я хотів би, щоб ви зараз всі намалювали, як там, палка-палка, огуречик і вийшов чоловічок. Але намалювали би таку людинку у вигляді там
Ну, наприклад, печенька в мультфільмі, пам'ятаєте? Мається на увазі кругла голова, далі верхні кінцівки і нижні кінцівки. І зафарбували, поділили ділянку голови на дві частини, ділянку шиї на дві частини, ділянку грудної клітки також на дві частини і далі в сторону. Тут дуже гарно показано дренаж лімфи від правої до правої та лівої частин тіла, але мається на увазі до правого і лівого венозних котів. Тобто венозний кут, хто пам'ятає, чим утворений? Говорили минулий раз. Венозний кут. Ось так от пальці поставте. Загальною сонною артерією. Не артерія, це в ніякому разі не артерія, це венозні судини. Венозні. Думайте. Підключична, підключична вена і яка? Брахіоцефаліка. Ні. Яремна. Внутрішня яремна вена, тому що яремних вен їх три. Зараз ми це подивимось, так? Приклад який? Спочатку ось такий малюнок покажу. А це підключична вена, бачите? А це буде внутрішня яремна вена. Чому акцентую внутрішня яремна вена? Тому що вона починається форамен, від форамен ягуляре. Форамен ягуляре – це яка кістка в черепі, хто скаже? Це дві кістки. Це перше, це дві кістки. Так, темпоралі, тільки не свиноїдалі, а яка? Конаподібна. Ні. Потилична та скронева кістка. На одній буде ямка, на другій буде вирізка. І таким чином утворюється форамен ягуляре. Саме цей отвір – це місце початку відтоку венозної крові від ділянки голови черепа, так? Через вена ягуляріс інтерна, запам'ятайте. Ця вена в кінці кінців зустрічається з підключичною веною. Внутрішню яремну вену, крім того, впадає зовнішня і передня яремні вени. І таким чином утвориться плече головна вена, вена брахіоцефаліка. Вена брахіоцефаліка декстра і вена брахіоцефаліка сіністра. Це дуже прості такі поняття, але чомусь, коли запитуєш студентів на іспиті або ж при співбесіді на лабораторному занятті, ну, деякі, ну, відсотків 25, я вже проводив так багаторічний такий аналіз, в цих питаннях путаються. Перше, що ви повинні запам'ятати, трункус брахіоцефалікус – це гілка перша дуги аорти. Перша гілка дуги аорти – це трункус брахіоцефалікус. Він один стовбур, так? Який потім поділиться на дві артерії. Якщо плечо головна вена, то їх дві. Є права та ліва. Плечі головні вени права та ліва, ось вони, права, а це частина лівої. Знову ж таки тут. Плечі головна вена права і плечі головна вена ліва. Вони утворюють разом, зливаючись, що? Вена кава суперіор. Абсолютно вірно, вена кава суперіор. Яка попаде в яке передсердя? Право передсердя, де закінчується відповідно велике коло кровообігу. Це не все, що попаде туди, так? Є обов'язково треба згадати вена кава інферіор. Вона вже піде злиттям чого двох вен загальних клубових, потім підніметься, пройде через діафрагму і попаде знову ж таки в праве передсердя. Значить, лімфа. Чиста вода – джерела. Грецьке слово «німфа» – це наречена богиня чистих джерел, дібров і гір. Лімфатична система – вона найбільш розвинена з усіх шляхів, що проводять рідину. От найбільше по продовженню судин лімфатичних капілярів – це саме лімфоносні. Ступенем розвитку поступається лише артеріальна і найбільш розвинута венозна. Тобто, вен варіантів найбільше, запам'ятайте. Далі, наступний варіант – це варіант артерій.
І третій варіант – це третій по варіантам може виступати саме лімфатичні судини. Ну, тут показано мигдалики, так? Ось класично їх 6. На даному малюнку показані в ділянці рото-носо-лодки, так? Мигдалики, ці мигдалики, звичайно, два парних, два непарних, як ми вже говорили, класично глотковий мигдалик на верхній стінці глотки, далі язиковий мигдалик, це два непарних мигдалики. І тут показано тонзиля палятіна. Так? Якщо про кільце перегового Вальдера, ось такий схематичний малюнок, який показує аденоїди, це збільшення яких, якого мигдалика, глоткового. Якщо він значно збільшується, отруднюється носове дихання. От, і крім того, якщо це відбувається часто впродовж відповідно року, 2-3 рази на рік тонзиліт, це одне із показань для видалення. Зараз максимально їх все-таки намагається зберегти. Мигдалики чому? Тому що це імунна система, дуже важливо для забезпечення функції імунітету, ну, підтримання сталості організму. Тонзиля лінгуаліс, ну, його запалення дуже, в зв'язку з його будовою, не таке часте, як, наприклад, тонзиля палятіна, тонзиля фарінгія, ну, і тонзиля тубарія, це біля слухової труби розташовано, так? В свою чергу, ну, є дуже багато різних схем, і багато з вас я вже бачив на на лабораторних заняттях минулому семестрі, в цьому семестрі, ну, роблять це схематично і таке інше, тобто ви ці моменти також можете використовувати для того, щоб розуміти. Лімфатичні вузли – це ті структури, куди будуть приходити всі приносні, а приносних може бути декілька, а виносна класично це одна судина лімфоносна до і після лімфатичного вузла, запам'ятайте. Ну а тут уже варіанти, як розташовані і яка особливість будови мигдалика. Тобто тут є крипти, ви бачите, ось, і тонзиля, сама крипти, як туди попадають різні речовини і таке інше. Ну, а тут вже варіант того, що може бути як ускладнення, так? В свою чергу, якщо говорити про функції лімфатичної системи, то через лімфатичні капіляри смоктується міжклітинна рідина, з якої лімфатичні судини потрапляють продукти клітинного обміну, це лімфоцити. Часом навіть еритроцити можуть бути сторонні речовини, зокрема різноманітні антигени, фрагменти відмера клітин, тканинних елементів. От, крім того, клітини, мутанти, мікроорганізми, віруси. Це призводить до того, що ці утвори попадають до лімфатичного вузла, і найкращий варіант, коли в ділянці лімфатичного вузла це інактивується, тобто далі на виносну судину не поширюється. От. В свою чергу особливу увагу приділяється мікролімфоциркуляція. Тобто це мається на увазі лімфомікроциркуляторне русло, те, що ми говорили, так? Тобто завдяки тому, що можна розуміти шляхи метастазів пухлин, шляхи поширення інфекцій, от, це якраз будова лімфатичної системи. Вона дуже, дуже складна в багатьох таких узагальнених підручниках. Це дуже-дуже коротко описано, але будь-який формат, якщо написано про орган, то в кінці обов'язково його розглядають васкуляризацію та інервацію. Підкреслюю, не кровопостачання та інервацію, а васкуляризація. Що це мається на увазі? Це постачання крові і лімфовідтік васкуляризації. Тобто три судини розглядають артеріальні, венозні і лімфоносні обов'язково. Ну, от ви бачите плазма крові, білі кров'яні тільця, червоні, знову ж таки на гістології більш деталізовано будете про це говорити.
більшість плазми крові саме отворює лімфу. От. Якщо людина з'їла багато жирної їжі, то лімфа відтікає до кишки, стає білою, як молоко. Хіліус – молочний сік. Тому грецьке слово хіліус означає штучно приготовлений сік. Загалом лімфи в тілі людини приблизно 2-3 літри циркулює. Ось, тобто є таке поняття, як внутрішнє середовище організму, туди поступає кров, є тканинна рідина, і з тканинної рідини виходить лімфоносними капілярами лімфа, далі попадає в лімфатичні судини, попадає до крові знову ж таки. Тобто це все завдяки мікроциркуляції. Лімфа є продуктом фільтрації рідкої частини крові. В складі лімфи є те, що необхідно для розвитку життя і енергії, це білки, вуглеводи, вуглеводи, жири, солі, гормони кровяні, тільця білі, що народжуються в лімфоїдних вузлах, та лімфоцити. В свою чергу, це лімфатична система, це капіляри, сітки, судини, лімфатичні стовбури, протоки. Тобто це все треба розрізняти і знати їх перелік, знати їх локалізацію в ділянці тілового людини, ну ось такий ще чоловічий. Так? Тобто, знову ж таки, підкреслюю, лімфа від правої частини голови, правої частини шиї, правої грудної клітки і від правої верхньої кінцівки попаде в правий венозний кут. Запам'ятайте це. Вся інша лімфа від органів, від нижніх кінцівок обох, від правої та лівої, від цієї частини черевної порожнини, від правої від лівої частини грудної клітки, лівої верхньої кінцівки, лівої частини шиї і голови попаде, відповідно, в лівий венозний кут за допомогою того, що через цистерна хілі, ось вона так, хіліус, знову ж таки, прозора, біла, біловатого кольору структура, так? Вона, дуктус торацик, ось там починається грудна протока і попаде в цей лівий венозний кут. Тобто сюди попаде лімфа з цих частин, запам'ятайте. Ось правий – це лівий венозний кути, куди попадуть, відповідно, ці протоки, лімфатичні протоки, протоки, які вже попадуть в кінцевий відділ. Значить, як частина імунної системи, лімфатична система, це щілини між сусідніми клітинами, розгалуження в органах і тканинах лімфатичних капілярів, лімфатичних сіток, лімфатичних судин, стовбури, протоки, і на шляху до току лімфи розташовані численні лімфатичні вузли. Лімфатичний вузол дорівнює біологічний фільтр для лімфи, яка протікає через них. Тобто обов'язково очищення цієї лімфи в ділянці лімфатичного вузла. Фільтрується, очищається від цих продуктів саме в лімфатичному вузлі. Ще раз підкреслюю, приносних судин лімфоносних може бути декілька, виносна класично одна. В свою чергу лімфатичні капіляри, початкова ламка лімфатичної системи, вони їх є коренями. Ці лімфатичні капіляри починаються з ліпо, як ми вже підкреслювали, в ділянці тканини органа, так? Ось так у нього. Ви бачите, який особливий фенестрований ендотелій, тобто на цих капілярах. Ось. Ну, якщо секцію зробити в ділянці проходження артерії вени, класично там буде супроводжувати лімфатична судина, це забезпечує лімфовідтік. Тобто така тріада для кровопостачання, васкуляризації органа – це артерія, вена і лімфатична судина. Ну, а це така схема, яка показує, як буде відходити лімфа, і ви, коли будете мати лабораторні заняття з цієї теми, будете описувати, що капіляри переходять в лімфатичні судини, приносні лімфатичні вузли, виносні лімфатичні судини, в лімфатичні стовбури, далі протоки і венозний кут. Оце кінець, ви бачите, або точніше початок лімфатичного капіляра, і ви бачите, як між клітинами знаходяться ось такі щілини, куди саме протікає рідина. Саме лімфа попадає в ці лімфоносні капіляри. Лімфокапілярні сітки, вони вже мають характерну будову в кожному органі, ось, і
Є тривимірні сітки, тобто в трьох площинах розташовані за архітектонікою, є в одній площині, тобто це в залежності від органів. От, це поєднано із розташуванням цих структур в різних ділянках також. От, крім того, лімфатичні судини – це вже судини, якими відтікає лімфа від лімфокапілярних сіток. Тобто, умовно, лімфатичний капіляр, далі сітка цих капілярів, потім іде утворення таке, як лімфатична судина. Характерною ознакою лімфатичних судин є наявність в них клапанів. Це лімфатичні заслінки, які ну, фактично зупиняють зворотній ток лімфи до органу. Ділянка судини між клапанами називається лімфаніон. Є таке поняття, як чоткоподібний вигляд. Знаєте, що таке чотки, так? От, ось якщо подивитись, це ті структури, які так показані. Ну, а в відкриття лімфатичних судин пов'язане з іменем італійського анатома Гаспара Азелі. Ось його портрет. Ось, значить, 1622 рік, демонструючи перед студентами рухи діафрагми в живої собаки, він виявив брижі тонкої кишки судини, які були наповнені біловатим, молокоподібним вмістом. Чому? Тому що там була ця собака перед цим поїла жирне м'ясо, і з'ясувалось потім, згодом після смерті Азелі було встановлено, що в цих судинах тече лімфа у венозну систему, як ми вже сказали з вами. Тобто ось тут показано біловатий колір саме лімфоносних судин, це найбільш вдалий з функціонального для того, щоб пояснити, чому лімфа переносить жир. Розуміли? Тобто білого кольору. В свою чергу, лімфатичні судини утворюють лімфатичні сплетення, є глибока сітка лімфатичних судин, є таке поняття, як ви пам'ятаєте, попередній раз ми говорили про обхідні колатеральні шляхи, тобто це сітка, яка забезпечує лімфовідтік, не дивлячись на те, що певний формат може бути притиснений, це особливо в ділянці там ліктьових, колінних ямок, нога на ногу, так, колінному мозолобі і таке інше. Крім того, на шляху до венозної системи лімфатичні судини прериваються в лімфатичних вузлах. До них приходять приносні, від них відходять виносні, приносних декілька може бути, виносна одна лімфатична судина. В свою чергу, лімфатичні вузли – це вже, як ми сказали, біологічні фільтри, їх ще називають станціями, що контролюють характер лімфи. От, і саме лімфатичні вузли всередині, їх така особливість, що там є пазухи, що там є перегородки, крім того, є велика кількість лімфоїдних вузликів, які мають функцію, в тому числі і імунну. Ну, а паренхіма лімфатичного вузла вже складається з кіркової речовини, мозкової речовини, ну і там є Т і Б залежні зони, паракортекс медуля, тобто це вже більш деталізований формат їхньої будови, також можна розглядати на гістології, але і в анатомії, і в ваших робочих зошитах ви можете зустріти такі малюнки, які показують саме будову лімфатичного вузла. От. Ось така сітка. Сітки лімфоносних лімфатичних вузлів в різних органах, біля серця, в ділянці середостіння, ви пам'ятаєте, їх також багато. І лімфатичні вузли мають різну форму, кулясту, воїдну, стрічкоподібну. В свою чергу, звичайно, важливий момент – це ділянкові лімфатичні вузли або регіонарні, ще раз підкреслюю. В різних ділянках, в великій кількості вони будуть розташовані. От, звичайно, в ідеалі вони не розташовані в ямках під шкірою, вони розташовані лише в ліктьовій, в пахвині, пахвій ямках і в підколінній ямці, ну і ділянці шиї, ділянкові шийні лімфатичні вузли. В свою чергу, ті вузли, які є ділянковими, тільки для внутрішніх органів, наприклад, це бронхолегеневі, шлункові, брижові, печінкові, називаються внутрішчевими. Тобто,
внутрішньої ділянкової, в принципі, це те саме, але якщо грудна порожнина або черевна порожнина, пам'ятаєте, це буде внутрішньові, ось деякі ще називаються, ви бачите, тут мішані лімфатичні вузли в міксті, це, наприклад, глибокі шийні лімфатичні вузли. Чому? Тому що ніби ділянка шиї, вони глибоко розташовані, але це вже і біля органа, наприклад, лодки стравоходу, трахеї, от, але і в ділянці шиї, тому їх ще називають змішаними. В той же час, ось в ділянці шлунка, по великій і по малій кривизні, так, от ділянкові поверхневі лімфатичні вузли шиї, в свою чергу, переважно соматичні лімфатичні вузли розміщені на згинальних поверхнях, пахвині, пахово, нутрощові, приживі. Ну і ви бачите кількість. Пахвинних лімфатичних вузлів 4,20, пахових 12,45, а вже внутрішньобрижових аж до 410. Тобто зрозуміло, де їх основна кількість і розташована. Так? В свою чергу дуже важливий, наприклад, лімфовідтік від груді. Права, ліва грудь, мама. Різний відтік лімфи. Це те ж саме пов'язано із метастазуванням атипових утвори атипових клітин із правої та лівої частини груді, запам'ятайте. От. Ну і лімфатичні судини першого порядку, є каскад лімфатичних вузлів. Тобто вузли першого порядку, каскад лімфатичних вузлів поступово в органі може бути розташований. Крім того, є таке поняття, як лімфатичні потоки, які вже будуть попадати в систему верхньої порожнистої вени. Дуже популярні роботи Стефаніса, це один із завідувачів кафедри анатомії університету Святого Володимира. Якщо ви подивитесь його роботи, вони саме пов'язані з лімфатичними утвореннями. І скажу відверто, декілька разів намагалися відтворити в експерименті саме наповнення лімфою. Це можна як зробити? Як ви думаєте? З допомогою чорнила. Але якщо тільки збільшується трошки тиск в лімфатичний стовбур, лімфатичну судину, ці стовбури ще досить такі міцні, а вже в ділянці черевної порожнини вони починають просто лопатись. Тобто дуже збільшуючи тиск, можна позбутися здатності наповнити лімфатичні капілярці рідиною для того, щоб побачити сітку тих же самих лімфатичних проток, лімфатичних судин. От, лімфатичні протоки, грудна протока, називається ще протока ПК. Ну, от, в свою чергу, ця протока ПК, вона має черевну частину, ну, відповідно, грудна протока, це трубка діаметром з гусяче перо, складається з грудної черевної шийної частини, тобто шийна, грудна, черевна частина, три частини. От, більш деталізовано, знову ж таки, будете вивчати на практичних заняттях, на лабораторних. От, і в цих різних частинах є певна така характеристика проходження і розташування клапанів. Наприклад, у грилі грудної протоки це 7-9 клапанів, це також характерно, де буде розташований судина або протока, це різна частина клапанів. Ну, важливий момент, звичайно, розташування під шкірою різних судинних утворень. От ви бачите, дуже густа сітка поверхневих вен. От ми також частково згадували, під сіткою поверхневих, між сіткою поверхневих вен на кінцівках і в ділянках ямок пахвинної і пахової знаходяться лімфатичні вузли. Далі, якщо прибрати лімфатичні вузли, лімфатичні і венозні, і артеріальні судини, ну, це вже буде класичний, наприклад, м'язовий препарат, який можна побачити. Крім, звичайно, крім того, що велику роль у вивченні лімфи проводив Стефаніс, ряд його учнів, от, в тому числі професор Спіро, Кефілі, Бобрик Іван Іванович, Черкасов Віктор Гаврилович, вони також проводили вивчення, продовження вивчення мікроциркуляторного русла, це Київська анатомічна школа, маючись також бути, ну, якби,
учнем и последовником цих видатних анатомів. От, і сподіваюся, що в майбутньому, можливо, хтось із вас також долучиться до наукової роботи і буде мати певні роботи і навіть відкриття в цій галузі. Я вам дуже дякую за увагу.